Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо малювати дерево. А яке дерево, відгадайте загад. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. У новорічне свято прикраси одягаю. Молодці, дітки, здогадалися це ялинка. Ось подивіться, яка красина ялинка. Дійсно, діти, ялинку дуже люблять всі і дорослі, і малята, тому що ялинка пов'язана з найчарівнішими святами, новорічними та різдвяними. І любимо ми її за те, що можна прикрасити різними гарними іграшками, а ще під ялинкою кладуть багато різних подарунків. Крім того, що ялинка покращує нам настрій, вона ще дуже корисна. Ялинки зазвичай ростуть у лісах, у парках. Ось подивіться, такий вигляд має ялинка. У ялинки дуже-дуже корисні речовини знаходяться під корою. Називається ялинкова смола. І коли людина дихає повітрям, де ростуть ялинки, у неї органи дихання ніколи не хворіють. До того ж ялинка корисна ще й для тварин, тим, що на ялинці ростуть ось що, що це? Правильно, шишки. А в шишках є багато корисного і смачного насіння, яке дуже полюбляють білки та різні різні птахи. Ялинки, дітки, треба охороняти і оберігати. Для того, щоб красуню прикрасити на новорічне свято в будинку, для цього спеціально вирощують ялинку. Тому ні в якому разі не треба йти до лісу чи до парку, рубати ялинки або ламати гілки. А можна купити на базарі або в інших місцях, там де продаються для цього спеціальні вирощені ялинки. Сьогодні ми з вами намалюємо таку красуню. Малята. Я приготувала для роботи аркуш кольоровий. У мене блакитного кольору. Зверніть увагу, на аркуші намальовано трикутник. Такої форми буде наша ялиночка. Попросите батьків, вони вам допоможуть намалювати. Також я приготувала зелену фарбу намалювати ялинку, коричневу фарбу. Для чого коричнева фарба, щоб намалювати стовбур та білу фарбу, щоб намалювати сніжок та сніжинки. У мене є також водичка, щоб помити пензлик. А також сьогодні я приготувала ось що. Це трубочки для напоїв, розрізані на кінцях. А для чого вони? Зараз я вам все покажу. Отже, починаємо працювати. Для цього я беру велику трубочку, вмочу її в зелену фарбу і починаю. Малювати ялинку. Завдяки трубочці ялинка буде моя пухнаста, широченька, гарненька, ошатна. Ось таким чином, вмочуючи трубочку у фарбу, я по трикутнику замалюю всю всю ялинку. Ось малята, яка в мене вийшла гарна ялинка, пухнаста, розлога. А тепер я намалюю для ялинки стовбур, тому що в кожного дерева є стовбур. Це основа дерева. Стовбур у мене буде прямокутної форми. Зроблю його ось таким широченьким. Того. Вимиваю пензлик, ставлю його, що ж, тепер буду малювати сніжок, вмочую меншу трубочку і починаю малювати сніжинки. Ось такі гарні летять з неба сніжинки. Бачите, дітки, треба кожен раз вмочувати трубочку фарбу для того, щоб сніжинка була гарна розлога. І намалюю тепер знизу, біля ялинки, на землі, сніжинки, які попадали і утворили гарну, гарну кочугуру. Таким чином. Подарую ще кілька сніжинок моїй ялинці. Нехай радіє сніжку і тому, що вона росте в лісі. Ніхто її не зрубав і не знищив. Ось подивіться малята, яка в мене вийшла гарна ялинка, красує. А ви, будь ласка, намалюйте таку саму, я з нетерпінням буду чекати на ваші фото. До побачення, дітки!